Всім привіт! Ви на каналі магазину Інтертехніка і з вами Євген. Піді мною, як бачите, японський БУ міні-тракторець Yanmar F-155 на 15 кінських сил. П'ята модель, тобто генерація даного міні-трактора. Як ви вже могли зрозуміти, на ньому зараз є встановлений новенький ковш, лопата і штатна фреза. Ви коли-небудь бачили, щоб на 15-кінського міні-трактора скільки можна було вчепити? І воно все так управляється, я вам зараз покажу, як це все працює. Повноцінна, потужна спецтехніка. Ви на китайця якогось так нагрузіть, він навіть з місця не зрушить. Ну що, огляд буде цікавий, поїхали. Опа! Якось так це все виглядає. Міні-тракторець повноприводний з, щоб ви розуміли, механічним рульовим, без гідравліки. Ви б знали, як його важко повертати, але це того варте. Погляньте, як все виконано, як все встановлюється в штатні місця. Підрамник повністю до ковша. Реально дуже круто. А ви кажете, нащо ти японці, нащо цей брухт? Ось погляньте, що цей японець може. Це один з найменших японців, який тільки може бути. А представте на 20 кінських сил, на 30, на 40. Японці на 40 кінських сил, що він може робити? Ну ладно. По самому трактору, це звичайний Yanmar-чик. Трьохциліндровий двигун в ньому встановлений на 15 конячок. Салончик приємний, як і у всіх японців. Зручне сидіння, кермо. Приборна панель дуже добре считається, така велика. По передачах. В ньому є три передачі вперед, одна назад, повишені і понижені. Мультиплікатор по скорості от, з лівої сторони. З правої сторони в нас є управління всіма можливими функціями з навісним обладнанням, тобто горизонт, заглиблення фрези, горизонт вліво, вправо, як повертати. І ще що. Також є функції, що при ввімкненні задньої передачі може підніматися автоматично навіска або при максимальному вивороті руля. Ось так. Міні-трактор дуже в хорошому стані, максимально ідеальний. Мені здається, він просто новий і десь довго стояв на якійсь площадці, десь в Японії. І приїхав до нас ось в Україну, щоб працювати на наших полях, на нашій земельці. Ну що ж, тепер докладно покажу, як це все працює. Давайте заведу з передачі. А, не вимкнув. Датчик, не датчик, а... Речажок палива перекриває глушилку. Ну і ось давайте. Так це все працює. В принципі, ви зрозуміли. Штатна фреза. Погляньте. Така вона. Цікава. Як тут все виконано, ось управління навісним обладнанням і ось саме керування ковшом і лопатою. Тепер ще раз показую вам, заводимо двигун. Погляньте. Оп. Все донизу, а отак доверху. І в сторони це повороти лопати, ковшом себе. Бачите, як це чітко. Ось цим верх-вниз лопату. Бачите, вниз. О, піднявся, опа, опустився. На ходу максимально стандартний міні-трактор, давай. Механічне рульове керування. Замкнися, а то пищить так. Ага. Але вивертається, бачите, навіть одною рукою можу справитись.
Ось така вам техніка. Спецтехніка.